Не дуже вона така крупна. Мені приходиться чуть-чуть її приходиться мені підмочувати. Злегенька мочити, це не означає, що залити водою повністю. Так, підмочили трошки і все, не більше. Було б крупніше, я би, звісно, і не мочив би. Що, всім пока. Кому понравилося відео, ставте лайк, не забувайте підписатися на канал. Пишіть в коментарях, як ви справляєтеся з цією ситуацією. І далі до роботи. Всім пока.